Надія Саміт 2022 презентували нові послуги, що вже є або з'являться у додатку «Дія» до кінця цього року. Зокрема, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров розповів про цікаві можливості для бізнесу та освіти, а міністр внутрішніх справ – про легкий спосіб переатестації автомобіля та місця проживання. Більше про ці та інші послуги дивіться далі. Вже до кінця цього року у «Дії» можна буде перереєструвати авто, замінити посвідчення водія та навіть подати заяву у поліцію. Крім того, нарешті українці зможуть отримати довідку про несудимість за допомогою електронного підпису. Це одна з найбільш доступних і одна із найбільш проблемних послуг, яка надається, власне, сервісними МВС. В році їх замовляють понад 500 тисяч. Нагадаю, що ця довідка потрібна для оформлення на роботу, оформлення візи для виїзду за кордон, для участі в тендері, здійснення усиновлення, встановлення опіки, оформлення громадянства, оформлення або поновлення документів та вступу до територіальної оборони. Також Монастирський пообіцяв, що пекло з реєстрацією, зокрема місце проживання, закінчиться. Ще вчора для того, щоб пройти ці кола, потрібно було двічі звернутися в ЦНАП, двічі для чоловіків звернутися в воєнкомат, двічі збирати паперові документи, тому що їх було потрібно перероблювати, а то і більше, і привезти з собою власника житла. Від сьогодні, по-перше, повідомити про місце проживання можна декларативно через портал або застосунок «Дія», без жодного візиту. Серед сервісів на порталі «Дія» з'явився проєкт для українських та зарубіжних IT-компаній «Дія Сіті», що передбачає низькі податкові ставки та податкову знижку для інвесторів. Нам потрібно боротися за таланти, нам потрібно боротися за технологічні компанії, нам потрібно боротися за гроші з усього світу. І сьогодні ми з вами презентуємо відповідь на це питання. Що ми будемо робити для того, щоб стати найзручнішою країною в світі для бізнесу? І сьогодні ви бачите презентацію «Дія Сіті». У додатку «Дія» зареєстровано 14 мільйонів українців. Цифровізація вже спростила реєстрацію народження дитини і фізичної особи-підприємця, а також отримання державної підтримки. Крім того, президент Володимир Зеленський пообіцяв, що навесні стартує державна програма «Є-смартфон». Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф. І це шлях до головної нашої мети – доступ інтернету для всіх громадян України. Держава у смартфоні – для всіх. Можливість впливати на процеси у державі – для всіх. Не лише через класичні інструменти, а й завдяки сучасним технологіям. Анна Мельниченко, новини «Правда тут».